Це частина Хмельницького авторинку. Раніше тут розміщувалися 128 яток. Тепер ця територія пустує. Зараз торгівельні місця знаходяться внизу ринку по вулиці Трудовій. Підприємець Олександр розповідає, 20 років продає автозапчастини. Додає, новим місцем торгівлі незадоволений. Сказали перемістити нас, бо щось буде будуватись. Я задоволений, що мене не залишили без роботи, але я не задоволений тим, що тут немає людей. Вони не ходять тут і бізнес йде в мінус. Ніхто не знає, що тут є ринок. Не знають, що тут є базар. Підприємиця Тетяна більше 20 років продає на ринку аксесуари для авто. Про нове місце, куди перенесли торгівлю, каже таке. По-перше, треба було заасфальтувати. По-друге, кіоски потрібно було поставити більш раціональними рядами, тому що поставили якось все незрозуміло. Одні закриті, інші відкриті, спереду теж незрозуміло. Заїзду люди і якоїсь парковки теж не зробили, хоча обіцяли. Електрики немає, якоїсь криші теж було б добре, щоб людям можна було стояти. Тетяна додає, перед перенесенням яток разом із підприємцями намагалися знайти альтернативу, але не вдалося. Просились в центр ринку, але нас туди не пустили. Сказали, що там стоять контейнери для складів. Ми пропонували, щоб їх сюди перемістити, а наші кіоски там поставити. Але адміністрація не вважала за потрібне це зробити. Намагались домовлятися і ходили до директора станції, щоб вони допомогли, і люди здебільшого продають ці кіоски або хочуть порізати, тому що платити оренду просто за те, що ми тут стоїмо, теж немає сенсу. Орендну плату підприємцям із зміною місця торгівлі не зменшили, говорить Тетяна. Як було, так і платимо. Просили на якийсь час якісь пом'якшення, різні варіанти пропонували. Теж на це не пішли. Земля, на якій знаходиться авторинок, в оренді, пояснює контролер ринку Ярослав Туз. Кіоски були перенесені, тому що між Хмельниччиною авто і авторинком була закінчена договір оренди. За це ми були попереджені та підприємці за 3 місяці до кінця завершення договорів. Підприємцям було вручено попередження, хто був згідний з переїздом на нове місце, яке от ми зараз знаходимося, хто відмовився, з ними вже нові договори не заключалися, і просто підприємці з'їхали на інші місця торгівлі, там в декого були там шиномонтажі, магазини, тобто покинули авторинок. За словами контролера ринку, який займався переїздом, із 30 підприємців 15 з'їхали з ринку. Люди стояли біля дороги, біля проїжджої частини, якби зрозуміло, що їх видно із дороги і вже набиті місця, а тут якби ще ніхто не знає, будемо так говорити, і частина відмовилася. Переносили кіоски за кошти орендодавців, додає контролер. Генеральний директор ПрАТ «Хмельниччина Авто» Дмитро Сиволожський у телефонній розмові запевнив, що торговельний майданчик приведуть до ладу. Враховуючи погодні умови, в першу чергу для орендарів зроблено роботи землевпорядні по організації розташування їхніх робочих місць, тобто їхніх кіосків. І найближчим часом, як тільки буде дозволяти погода, ми плануємо там зробити благоустрій повністю всієї території. На запитання, що буде із тією територією, на якій раніше стояли ятки, чоловік каже. Наразі на сьогоднішній момент проєктною організацією виготовляється проєкт благоустрою території, і після затвердження його головою управління я зможу вам його оприлюднити. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.